МОЗ повідомляє. Станом на ранок 6 жовтня в Україні 234 584 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 4520 летальних, 103 401 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 4348 нових випадків. Серед лідерів поширення місто Київ – 25 091 випадок загалом, Львівщина – 21 494, Харківська область – 21 451. За добу виявлено 98 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 10 317 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції – 1034 з яких – медичні працівники, 582 – діти. Найбільше випадків у місті Ужгороді – 2009 загалом. У Тячівському районі – 1197 та у місті Мукачеві – 856. На Ужгородщині – 828, на Іршавщині – 702, на Мукачівщині – 681, 658 на Виноградівщині, на Хущині – 604, у Рахівському районі – 572, 543 на Міжгірщині, 517 випадків на Перечинщині, 448 на Свалявщині, 255 у Великоберезнянському районі, 252 на Воловеччині, 195 випадків інфікування на Берегівщині. За добовим приростом найбільше підтверджених пацієнтів з коронавірусом в Ужгороді – плюс 20, на Тячівщині – плюс 17 та на Великоберезнянщині – плюс 13 нових випадків. Загалом 5368 закарпатців, 116 за добу із підтвердженим коронавірусом одужали, 313, на жаль, померли. Один летальний випадок за добу. Станом на ранок 6 жовтня в області проведено 93 187 досліджень COVID-19 методом ПЛР, 413 тестів за добу. Станом на сьогодні в Україні кількість госпіталізованих з коронавірусною хворобою становить 16 745 осіб. У середині липня ця цифра була у 5 разів меншою, на рівні 3,5 тисяч, повідомляють у МОЗ. У закладах, визначених для лікування коронавірусу, підготовлено 37 тисяч ліжкомість. Близько 30 тисяч із них уже введено в експлуатацію. У разі потреби кількість можливо збільшити до 50 тисяч. Міністерство охорони здоров'я закладає 10 мільярдів гривень у державний бюджет на 2021 рік на забезпечення українських лікарень засобами реагування на можливі спалахи інфекційних хвороб.